Авдіївка, тобто говорили про погодні умови, що русня використовує їх, коли посилюється, наприклад, вітер. Це перешкода для аеророзвідки і артилерійських уражень. Відповідно, вони малими групами просуваються в зони залізничного полотна біля Красногорівки, в зону заводу, намагаються зайти туди, тому що це дуже потужна оборонна фортифікація. Відповідно, якщо її втратити, це будуть дуже великі неприємності, але наші бійці відкидають всі штурми. Так само вони атакують по інших населених пунктах, щоб розтягнути і відволікти збройні сили від основних ударів. Підтискають так само на Водяному, Первомайське. Там так само вони великими силами своїми, які не закінчуються, не тиснуть, намагаються просунутися далі. І найбільша проблема якраз в тому, що вони не закінчуються, вони хоча б і малими групами, але намагаються тиснути особливо великою кількістю піхоти, і позиції, на жаль, деякі втрачаються з часом і навіть можуть стати чимось глобальнішим, але на сьогоднішній день все тримається, позиції не здаються, Авдіївка стоїть. Пане Романе, ми на початку спілкувалися із бійцем спецпідрозділу гвардії наступу з Олександром Мамаєм. Він розповідав, що на Луганщині в Серебрянському лісництві дуже часто окупанти використовують КАБи, керовані авіабомби, та НУРСи, некеровані авіаракети. Як зараз ситуація в місті, поблизу міста Авдіївки, із використанням авіації з боку ворога? Чи залітає повітряний простір підконтрольний нам, чи все ж таки намагається дистанційно атакувати? Просимо вашої думки. Русня постійно атакує Авдіївку, особливо район заводу, важкими авіабомбами, авіаційними, з Талику, та це КАБи, в першу чергу, які наносяться по позиціях, вони знищують місто, і артилерію, і авіацію, це не припиняється, особливо ж, як я зазначив, завод, тому що для них важливо його зараз взяти. Що стосується Бахмутського напрямку, то, власне, речник Генерального штабу повідомляв про те, що мають успіхи східніше Сили оборони Кліщіївки та східніше Андріївки. Можете утім, теж наголошували на тому, що росіяни намагаються перекидати туди резерви, чи вже ця подія відбулася, про які сили може йтися? Ну і загалом, ваша оцінка ситуації біля цих населених пунктів поблизу Бахмута. Будь ласка. Як ми бачимо, змін по лінії бойового зіткнення немає, і русня постійно так підтягує резерви, зокрема в Одрадівку, там дуже багато вражень постійно, піхоти, складів, в інших населених пунктах. Основна робота зараз проводиться в сірій зоні, наші збройні сили намагаються протиснутися, ворог застосовує артилерію, так само авіацію, не дає просунутися. Вони облаштовують там постійно позиції, використовують час, як вони роблять на інших напрямках. І наші сили намагаються це все розбити, не дати облаштуватися. То постійно аеророзвідка з артилерією проводить розвідку, наносить вогневе ураження, не дає підтягнутися ворогу безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Але ситуація поки що без змін. Пане Романе, про південь нашої країни хотіла б з вами поговорити, про те, що відбувається нині на Запорізькому напрямку, на Мелітопольському напрямку. Сили оборони продовжують ведення наступальної операції, крок за кроком витісняють ворога в районі Вербового. Як відбувається просування там, за вашими даними, що зараз є головним таким викликом для сил оборони, для нашої сторони? В районі Роботиного нещодавно були повідомлені і позначені на мапі успіхи наших сил оборони. Вони витісняють далі ворога. Це важко, тому що ворог, знову ж таки, постійно підтягує резерви. Новопрокопівка, Вербове, вони застосовують піхоту, вони застосовують важку техніку. І попри те, що наші збройні сили їх постійно знищують, буквально щодня наноситься якесь вогневе ураження, проводяться штурмові дії, все рівно вони не відходять від населених пунктів, і зосереджена увага саме там зараз. Навіть іноді намагаються контрштурмувати, якось проводити якісь маневри, вони всі безуспішні, вони залишаються на вихідних положеннях, і
поки що назад, на жаль, не рухаються. Пане Романе, чи правильно ми розуміємо, що якщо свого часу на тих чи інших відтинках фронту надзвичайно дошкуляла силам оборони артилерія, якщо ми говоримо про південь, безумовно, викликом залишалися і залишаються на тих чи інших ділянках якраз такі заміновані території, то ось про той відтинок фронту, що ми з вами говоримо, напрямок Роботиного, основні якраз такі виклики там. Це те, що ви сказали, це якраз такі резерви, жива сила, техніка противника, чи є ще додаткові перешкоди, які, безумовно, зараз є визначальним фактором? Перешкоди є всюди, і ворог їх поєднує, то посадки, де вибудовані позиції, ми неодноразово це вже згадували, вони вибудовують нові фортифікаційні оборонні споруди, окопи копають, наносять міни на всю територію, де тільки можна, вони застосовують авіацію, працює протиповітряна сила, і наші аеророзвідники з артилерією постійно вишукують їх. Якісь зосередження, десь роботи якоїсь чи артилерії, чи ППО постійно її знищують, вони знову їх підтягують. Це відбувається без зміну, але найбільша сила – це піхота, якою вони закривають абсолютно всі діри, вони постійно підтягують їх на позиції, вони там вмирають, з'являються нові, і отак от ці ротації відбуваються щодня практично. Я б хотів би трішечки продовжити щодо авіації. Ось моя колега згадувала, що ми з Олександром Мамеєм спілкувалися, бійцем спецпідрозділу Національної гвардії України, і він висловив таку свою суб'єктивну думку, що саме на тому напрямку від він перебуває, точніше, і кількість задіяної ворожої авіації дещо зменшилася. Як ви відзначаєте, чи дійсно намагаються якось обережніше зараз застосовувати ті ж такі гелікоптери після ударів по аеродромах біля Бердянська, біля Луганська, тому що коли це відбулось, багато говорили про те, що росіянам доведеться або передислоковувати, або ставати дедалі обережнішими у використанні і зменшувати кількість? Ну, треба дивитися в залежності від напрямку. Ось беремо Авдіївку зараз, вони постійно застосовують авіацію, вона інтенсивно працює, відпрацьовує. Звичайно, що якийсь день менше, якийсь день більше. Так само на Луганщині, на Харківщині так само застосовується в певній мірі авіація. Вони наносять кабами удари. На Запоріжжі застосовується авіація. Вони постійно теж здійснюють ці бомбардування. То якийсь день інтенсивніше, тиждень інтенсивніше, якийсь менше. І знову ж таки, в залежності від напрямку. Сказати, що по всій лінії фронту там десь зменшилось, десь збільшилось, ні, тому що це залежить від якогось відтинку, від якогось моменту, періоду і в залежності, які дії вони проводять. Якщо це штурмові, то, звичайно, буде передштурмові удари, якими от вони намагаються знищити все, що не можуть взяти. Пане Романе, ми сьогодні згадували у прямому ефірі слова радника мера Маріуполя Петра Андрущенка, що зараз така цікава та незвична тенденція витягування резервів саме з Маріуполя. Російські окупанти перекидають свої резерви в напрямку Нікольську з території заводу імені Ілліча. Також російських окупантів перекидають в напрямку Пологів і також в напрямку міста Вугледар. Ми не так часто згадуємо саме Вугледар, тому що, в принципі, там активних таких бойових дій не відбувається, але враховуючи ці слова пана Андрущенка, чи простежили ви якісь зміни за останні дні поблизу цього міста? Ну, якихось змін таких суттєвих немає. Були там тижні, декілька тижнів, тиждень назад вони так само намагалися сконцентрувати певну силу в піхоту для певних штурмів. Звичайно, що всі вони були локальні, і бригади, які там стоять, вони це все контролюють, вони наносять одразу вогневе ураження, відбувають всі атаки. Можливо, з часом ми побачимо ще одну концентрацію, вони спробують знову просунутися. Це вони роблять трішечки північніше від Вугледару, в районі зони відповідальності 79-ї бригади. Ми бачили, пам'ятаємо, там були спроби штурмів, застосуванням важкої техніки, вони там пробивалися, але бійці ці всі атаки знову ж таки відбивали. І знову ж таки, якась концентрація, якісь перекидання там відбуваються постійно.
вони вишукують якісь діляночки, які можна пробити, але у них це не виходить, і от вони так щодня вишукують, намагаються, пробують, у них нічого не виходить.